тебе люблю. Я кохаю тебе. Я тебе люблю. Я кохаю. Я кохаю тебе. Ніхто не кохатиме тебе, як я. Я кохаю тебе. Кохана. Я кохала тебе. Я тебе кохаю. Я люблю тебе. Я тебе кохаю. Я тебе кохала. Я тебе кохаю. Я кохаю тебе. А людина, яка тебе кохає? Я кохаю тебе. Я кохаю тебе. Я люблю тебе. Ти її кохаєш? Так. Я кохаю тебе. Я люблю вас. Я кохаю тебе. Я тебе кохаю. Шалено тебе кохаю.